Це є подяку від Асоціації ветеранів спорту України. Пожалуйста. Це Українська спілка громадських організацій Асоціація ветеранів спорту України. Подяка. Оголошується Слухенському Василю Федоровичу за активну участь у розвитку оздоровчої ходьби на Буковині, пропаганду здорового способу життя та з нагороди 75-річчя. Президент ВВ Ткаченка. Від громадської організації Всеукраїнської федерації ходьби Олександра Шимка. Будь ласка. Усюди, в місті і в селі, живуть великі і малі, струнки, кремезні і високі, добросердечні, ясноокі і віддані сини землі, різноманітні Василі. Бажай мужності і сил, щоб кожен на землі Василь здоров'я мав, добро творив, слова приємні говорив, і радості звучав мотив, щоб сталося багато див. На славній матінці землі до цього здатні Василі. Вельмишановний Василь Федорович, щиро вітаємо вам, вас із вашим видатним ювілеєм. Бажаємо здоров'я, успіхів у повсякденні, поваги оточуючих і любові близьких і рідних вам людей. Будьте завжди в русі, серед друзів, у лавах федерації, які завжди є і будуть з вами. Президент федерації Шимко Олександр Мусійович. Ну, ось від федерації ось такий кубок. Федерація ходьби Олександра Шимка Слухенському Василю Федоровичу. Шановному... В руках. Шановному Василю Федоровичу на честь ювілею. Було дитинство жалібне і бідне, бурхлива юність у жорстким Сибіру. В житті дорослих якісна стабільність, кар'єрний зріст, мета і свобода миру. Здоров'я кволеньке, атлетика зміцнила, захоплива і корисна справа спорт. З'явилася й воля, і виправка, і сила. У спорті ти досяг значних висот. А ставши тренером для молоді палкої, давав натхнення і стимул у житті. Захоплений спортивною ходьбою зараз, ти знов опинився на висоті. Ходьба і люди, друзі, побратими, нема нудьги, завжди завдання є. Ходи, дружи, спілкуйся тепло з нами. Хай буде радісним життя твоє. І нарешті від нашої групи учасників оздоровчої ходьби привітання, Василь Федорович. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ти прийми від нас. Хай доля тобі шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до них. І прошу ще, вибачаюсь за російську мову, але ще один вірш. Це вже наша, так сказати, місцеве таке поезія. Дорогий Василій Федорович, поздравляємо вас з 75-летием. С вами ми везде і всюду тренуємо організм. Ходулі, ходьба, ходулі і розмінка – ви для нас ідеаліст. Радуєте нас здоров'ям, розвиває силу мишць, підправляєте осанку, відпустив усталість лиць. Ми стараємося, ви теж, щоб подольше не стареть. З днем рождения, милий тренер, заботи вашей нам не щесть. Любіть крепко і упорно, храните бережно сім'ю. Здоров'я пусть все ваші годы преследують, як лучший друг. Успех пусть станет вашим братом, любов – роднейшою сестрой. Пусть счастьем будут дни богаты, покоем, радостью и светлой судьбой. Ваша команда. Да. И квіти від нас, будь ласка, Юра. Это цветок. Да.
Перна кінець довго-довго напевне. Здійснилася ваша мрія, Василь Федорович, мати велику світлину. Ми вам даруємо велику світлину. Покажемо зараз, все покажемо. Велику світлину з різними подіями нашими. Обратну сторону покажемо. Обратну сторону, ще Світанечка почитає. Світанечка почитає ще наші побажання. От тут підписували всі наші учасники ходьби, я трошки зачитаю. Хай здоров'я, радість і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ. Олександр Шимко. Прошу похлопати. От ще таке. В 75-летнім возрасті торопиться опасно, нервничать вредно, довірять сложно, а бояться поздно. Остается только жить, причем полное свое удовольствие. Желаю вам этого. Счастья, здоровья, поваги. Счастья, здоровья, тепла, достатку. Будьте всегда с нами. Железного здоровья, успеха во всем, безумной любви. Карпатского здоровья и долголетия. Нам горе не беда. Оставайтесь молодым, никогда не старейте душой. Удачі, здоров'я, успіхи в житті, щастя, здоров'я, удачі во всьому. Бажаю від сонця тепла, від людей добра, від друзів вірності, від рідних ніжності. Петь, плясять, сміятися і надовго таким оставатися. Прошу. Ви знаєте, що я зараз, во-первых, це не ожидав. И вот так что будет. На днях я перебирал свои некоторые, ну не документы, а грамоты, то, что было раньше достигнуто и так далее, спортивные и так далее. И когда родней собрались 1 числа на эти, то я помню цех грамот и разных этих фотографий отбирал, думаю, ой, вот это уже надо куда-то, а теперь столько грамот, 75 лет прибавило, что я думаю, нет, зря я все у нас, слышите, у вас есть. Сохраняю. Все у нас, деду. Сейчас все посмотрим. Спасибо всем. И последнее. Опусти. Каждый из нас собирается, когда сюда, да? Потом приходит. Каждый имеет свою цель, и у него в первую очередь должен появиться стимул. Почему ты приходишь, почему делаешь? Я с бега перешел на ходьбу. С вами я хожу, а без вас в те дни свободные я бегаю. Пока еще немножко могу. Поддерживаю, да. Но все это делаю не только от того, что вот мне хочется, скажем, там какой-то грамоты или еще что-то. Первое – это уважение людей, раз. И второе – каждый раз я бы, может быть, поспал утром 7 часов, но я должен встать, потому что здесь вы есть. Да. И я должен идти, дождь не дождь. Что мы не приходили, да, подметали снег, и солью посыпали. Снегом, Ваня, да. Приходили, нет, мы метла брали, эти дорожки подметали, солью сыпали и бегали себе, а там нельзя было в гололед пройти. Вот так. Ну, правда, ваши спортсмены тоже приходили, уже когда готовое было. Вы просто раньше за них вставали. Да. Ну, они на 9, а мы на 8. Всем дякую. Да, я ща одно. Значит, той, кто согласился пойти в ресторан, значит, 7 вечера, золотой фазан. Не стесняйтесь, придете туда сегодня вечерком. Ничего не надо нести, и это все там, так сказать. Так, друзі, прошу, що уваги прошу. Друзі, поки чуть-чуть розминаємося, і потім старт одне коло. Туди і назад, не ходимо колами, а туди і назад розмінимося, недовго. Поки інтерв'ю візьмуть у Василя Федоровича, і потім будемо сюди, сюди, на 7 годин, ресторан. Якщо кажуть, що там є, ну, не так. Де колонка, друзі?
Я и сам не знаю.